Катастрофічна ситуація з інститутом серця. Хто не чув, повідомлю. Якісь отморозки захоплювали інститут серця в п'ятницю. І лікарі замість того, щоб лікувати хворих, захищали свій інститут. Я вимагаю від влади вжити всіх заходів, щоб не грабувати, не позбавляти. Я думаю, що якби не вісти тих людей, що в реанімації, вони ваші діти, близькі, мама чи онуки, чи хто-небудь, напевно, там би стояли кордони. І ніхто не захоплювався інститут серця. Тому я вимагаю війну і захистити право українців на життя і здоров'я. Вже в реанімації не дадуть полікуватися.